Замаскувати незавершені будівництва, які псують зовнішній вигляд міста, пропонує депутат Черкаської міської ради Андрій Більда. Таку пропозицію він виніс на розгляд колег на минулому засіданні сесії. Довгобуди, вважає обранець, треба ховати за банерами із зображеннями майбутніх будівель. А пробувати таке маскування планують на Довгобуді по бульвару Шевченка 325. Там роботи тривають близько 10 років. Усі спроби муніципальної інспекції примусити власника здійснити благоустрій території не за закінчується успіхом. Зараз я знайшов людей, небайдужих людей, які готові за власний кошт придбати цей паркан і за європейським зразком фасад будівлі закрити банером із зображенням вже побудованої будівлі. Тобто, таким чином, тільки наблизившись впритул до цього будівництва, можна буде бачити, що там є недобудова. За словами депутата, він пропонуватиме таку ідею власникам схожих будівництв, адже це успішна світова практика.